Отже, оперативно-тактичні ракети «Атакамс», трохи важко вимовляти цю абревіатуру, хочеться сказати «Атакамс», хоча це не так. Це абревіатура, можна говорити, їх часто називають... Це я тобі як філолог кажу. Так. Їх часто називають в ЗМІ ракетами, як там, далекобійними. Ну так, якщо порівняти з артилерією чи з РСЗВ класичними, чи навіть з хаймерсами, з установок яких і вистрілюються ці ракети, насправді, як багато хто знає, то вони далекобійні. Насправді, ну там вони, це така класифікація, чітка оперативно-тактична ракета. Тобто це така ракета, яка ну, до 300 чи навіть 500 кілометрів. Те самі іскандери російські, вони теж є за класифікацією оперативно-тактичними. І, тобто що, на цьому тижні ми вперше дізналися, почули і навіть побачили перше застосування Збройними силами України цих ракет по ворожих об'єктах. І що не менш важливо, побачили вперше з часів Холодної війни використання ракет «Атакамс» проти російських систем протиповітряної оборони. І це, ну, 9-0 за тими даними, які у нас є, так, за даними, але може бути і більше за підсумком. Вдале випробування і дуже хороші результати випробовувань систем цих ракет. От ці запуски, які показав Залужний у себе в Телеграмі. І ось російська система протиповітряної оборони виявилася, як бачимо, нездатною протидіяти цим ракетам, хоча їх модифікація достатньо стара. Ці, які ми ж багато разів говорили про те, що ракети балістичного типу, а це ракета, яка летить за балістичною траєкторією, в принципі, дуже важкі цілі для ППО. І серед наших засобів ППО, серед яких дуже багато новітніх зразків, лише Петріот та Сампті спроможні протидіяти балістичним цілям. Вона ж там не просто летить балістична траєкторія, вона ще й маневрує при цьому, що робить. Так, це те, що казали росіяни про свої іскандери, що вона теж в процесі балістичного польоту може там якось маневрувати, але поки що для Петріота це не стало якоюсь проблемою. New York Times повідомляє, що нам передали таке озброєння у кількості 20 штук, але звідки New York Times то знає, воно нам не розповідає. Да, ми ще, я кажу, позавчора взагалі їх не мали, потім був період ейфорії. Ми знаємо 20 штук. Ну, не зрадонька, 20 як це штук. Працює. Ну, да, це трошки дивно. Але, тим не менше, очевидно, що навіть 20 штук створюють для росіян загрози, з якими вони мусять рахуватися, тому що тепер, як мінімум, свої гелікоптери розміщати в тій близькості до фронту, в якій вони були до цього, вони не можуть, бо вже побачили, і чим це завершується. Це означає, що час підльоту цих гелікоптерів до лінії фронту зростає. Це означає, що потрібно витрачати більше ресурсів. А частота зменшується? А частота їх зменшується, так, і навіть от така, здавалося б, не настільки масова загроза, тому що у нас, я думаю, можливо, 20, не 20, але ну, я згоден з New York Times, що її підстави очікувати. Скільки треба. Так, що навіть якби їх було 100, то все одно в масштабах цієї війни, на превеликий жаль, це не так багато. Але тут навіть більш важливо, що якраз фактор створення цієї загрози, з якою росіяни мають рахуватися, тепер впливає на те, як вони будуть вести свої далі бойові дії, особливо в контексті використання авіації. Зараз карту можливих зон ураження, і тут важливо так сказати про дальність, бо загально такою визнаною дальністю цих ракет є 300 кілометрів, але це, ну, напевно, максимальна дальність, яка залежить від версії. Поки що йдеться про те, що нам передали касетну ракету з касетною бойовою частиною, з такими суббоєприпасами, їх там 950, здається, чи так. Щось в цьому роді. І вона має дальність 165 кілометрів, але цього вже достатньо для більшості, для ураження більшості окупованих територій, тим більше, що, як ми знаємо, умовою їх передачі традиційно є незастосування по території Росії. Ну і важливо розуміти, що, ну, пам'ятати, тримати в голові, що це ж ракета, яка доповнює той ракетний арсенал, який є в розпорядженні Збройних сил України, ті ж Тауруси і ті ж ракети до Хімарсу, базові, скажімо так, які летять на 70 кілометрів, крилаті ракети Таурус, які летять на... Ні, Таурус нам ще не дали. Не Таурус, а Шторм Шедоу, це аналог просто, воно в мене так, в голові. Так, чому я, в принципі, сказав про Таурус, тому що ми ж пам'ятаємо, що, знову ж таки, за повідомленням журналістів, Шольц нібито чекав, доки США передадуть Україні ракети «Атакамс» для того, аби ухвалити рішення про передачу ракет «Таурус». Так що, Олаф, будемо сподіватися, тепер діло за тобою, зі світу по нитці, а нам ракетний арсенал.
Ну і з нами сьогодні буде Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, і з ним ми поговоримо про власне наслідки появи в арсеналі Сил оборони України таких засобів ураження і що це нам дасть подальшим. Пане Олексію, добрий день. Добрий день. Отже, говоримо про 6 магічних літер АТАКАМС, які стали топ-темою в останні дні, оскільки перші результати їх застосування дійсно вражають. Але якщо подивитися на ситуацію трохи ширше, з точки зору стратегії цієї війни, яку використовує Україна, на вашу думку, наявність цих ракет в арсеналі ЗСУ, що змінює для нас і для окупантів? Ці ракети роблять вразливою військову логістику нашого ворога аж до Азовського моря. Від, можливо, трошки північної частини Криму і до, ну, в принципі, до кордонів Донецької, Луганської області, можливо, і ні, там ті версії, але, ну, до Луганського, ну, в принципі, це робить вразливою логістику, військову логістику. Але для того, щоб кардинально змінити ситуацію, потрібно багато атакамсів, раз. А по-друге, я зараз важко сказати, ну, відомо, що росіяни за допомогою засобів радіоелектронної боротьби, вони знайшли спосіб зменшувати точність хаймарсів. А раз хаймарсів вони змінили точність, вони можуть змінювати точність і, можливо, так. Але це залежить від конкретних модифікацій, тут важко сказати. Тому, я думаю, є ще непевності і, можливо, така невелика партія, про яку анонсовано неофіційно, що вона є, ну, американські джерела говорять 20 ракет, можливо, це якраз перевірка, наскільки ефективними буде та модифікація атак МС, яка зараз є. Чи будуть проти неї ефективними російські засоби, ну, зміни сигналу GPS, які в них є на полі бою. А от, до речі, щодо інших версій, дали поки що версію з меншою дальністю, так, ніж максимальна. На вашу думку, наскільки вірогідно, що дадуть і 300-кілометрову версію, чи це теж якісь там певні обмеження, побоювання ескалації, і її не дадуть? Чи знов доведеться боротися за цю версію? За все, можливо, доведеться боротись. Зрештою, мова йде і про конкретну суму. Цілком можливо, ну, просто зараз та сума, яка асигнована, яка залишається, її не так багато, і, можливо, там багато ракет, все ж таки, ну, це є ціна певна, і яка має бути врахована в рамках військової допомоги. Зараз залишається кілька мільярдів, якщо про американські ракети говорити. Якщо говорити про європейські ракети АТАКМС, вони також є, але вони потрібні самим цим країнам. У Америки багато, але, я думаю, два головних обмеження – це фінанси. Якщо буде великий новий пакет, то і будуть нові атакуси. Якщо не буде великого нового пакету, то, можливо, буде важче. Ну, а інше, от те, що я сказав, технологічне обмеження – не повинно бути конфузу, не повинно бути такого, що ракети прийшли, а вони неефективні. Тому Сполучені Штати будуть виявляти обережність. Ну і те, що ви сказали, ескалація 300 кілометрів. Так, 300 кілометрів. Є ще таке, такий фактор, є жорстка умова, що американська зброя не повинна використовуватись по конституційній території Росії. А ракета 300 кілометрів, вона, в принципі, дозволяє перекривати не тільки транспортну логістику, яка йде через Кримський міст, але й безпосередньо перекрити логістику, яка йде з Ростова-на-Дону, там зруйнувати кілька мостів і все там припиниться. Але це там вже російська територія. Тому, я думаю, всі ці фактори будуть, але сам факт того, що АТАКМС вже є, я думаю, все ж таки фактор побоювання ескалації, він другорядний.
першочергово, це гроші і їх фактична ефективність на полі бою в умовах того, що Росії знайшли певні засоби протидії. Міністр закордонних справ Росії Лавров певний час тому заявляв, що передача Україні різних типів далекобійного озброєння буде розцінена на Російську Федерацію як крок до ескалації, на який вони будуть змушені відповісти. Як ви думаєте, якої відповіді можна від них зараз очікувати? Поки що ми тільки вербальні відповіді бачимо. Те, що Путін вже говорив, щось він там говорив, що літаки з кінджалами будуть постійно літати над Чорним морем. Судячи з того, що вони говорять, це більше те, що ви сказали, вербальна і більше така демонстрація, що вони ще можуть. Але вони і не будуть нічого робити, поки не відбудеться значного просування українських сил на полі бою. Я думаю, поки цього не відбудеться, вони будуть говорити, що ракети неефективні і достатньо того, що те, що вони сказали, літаки МіГ-31 з кінжалами будуть літати ближче до кордонів України. От, до речі, щодо ефективності, ми побачили, нібито, на мій такий доволі дилетантський погляд, ефективність дуже-дуже непогана. Але інше, ми, власне, з сподіваннями своїми на ці ракети пов'язували в першу чергу Кримський міст. Я розумію, що потрібні інші бойові частини для того, щоб зруйнувати Кримський міст, і, вочевидь, версія ракети з більшою дальністю. Більше нічого не зупиняє, напевно, бо ППО проти балістичних ракет таке собі діло. Я не думаю, що атака МС саме для Кримського мосту. Для Кримського мосту Storm Shadow – це така ракета, яка може його зруйнувати. Вона, в принципі, спеціально для цього і була створена, для знищення бункерів і таких невеликих бетонованих цілей, мостів у тому числі. Там є, можливо, певне політичне обмеження. Я іншого варіанту не бачу. Окрім політичного обмеження, чому досі Кримський міст не зруйнований ракетами Storm Shadow? Окрім от політичного якогось міркування, не зрозуміло ще, що, тому що ця ракета, начебто має долетіти, хоча, можливо, я помиляюсь, можливо, там теж є варіанти, які не дозволяють це зробити. Зрештою, її тягне дуже старий Су-24, і, можливо, там є проблеми для того, щоб він підійшов на потрібну дальність запуску. Можливо. А так МС все ж таки це зброя поля бою такого там динамічного поля бою, там різні боєприпаси і касетні, і такі для захищених цілей. Головне, все ж таки, мені здається, у тому, щоб атака МС змінив ситуацію, це їх кількість. Якщо їх багато, то вони частково можуть компенсувати відсутність авіації вже зараз. І тоді ситуація змінюється. Якщо 20 ракет, то це, звичайно, так, демонстрація і просто оцінювання ситуації, пристрілка, так би мовити. Дякуємо за ваш час, за те, що поділилися своїми думками. Олексій Єжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому відеозв'язку. На його думку, ракети «Атакамс» і модифікації в тій кількості, які є в розпорядженні Збройних сил України, у першу чергу становлять загрозу для російської логістики, яку їм, очевидь, доведеться перебудовувати з урахуванням нової загрози, яку для них створює касетний «Атакамс» на озброєнні Збройних сил України. Я тут додав би тільки, що навіть якщо оприлюднена цифра в 20 ракет, переданих наразі, і правдива, підтвердження чого ми не маємо жодним чином, то це ж ніде не сказано, що це перша і остання партія. Мені здається, дуже слушна думка пана Єжака про те, що спочатку варто оцінити ефективність, тобто чи варто їх взагалі возити через океан, а потім, я сподіваюся, будуть інші, більші партії і інші вражаючі прильоти. Але все ж таки я особисто з таким певним скепсисом ставлюсь до цього повідомлення про 20 ракет, тому що де ви були, панове журналісти, коли ці ракети в Україну вже передали? Тому що ми ніхто про це не знав. Так, ніхто про це не знав. До речі, я подивився в останньому там пакеті допомоги, де було згадано Хімарс, там просто написано боєприпаси до ракетної установки Хімарс. А це і є боєприпас для цієї установки? А це, як виявилось, установки? Саме той самий припас.
Добре, будемо дивитися, як будуть і використовувати Збройні Сили України ракети «Атакамс», як активно, інтенсивно будуть поновлюватися наші запаси цих ракет. Хотілося б якомога швидше, зрозуміло, що. Але це не від нас з вами, як глядачів, як ведучих цієї програми, залежить. А от те, що залежить від нас, це допомога нашим бійцям на фронті. Те посильна нам абсолютна допомога, яку ми можемо надавати. Тому я ще раз наголошую, що ми ведемо збір для 131-го батальйону 112-ї бригади ТРО Збройних сил України, яким необхідні прилади нічного бачення. Нам необхідно зібрати 154 тисячі гривень, і ми дуже близькі до цієї мети, надзвичайно близькі. Я сподіваюся, що наступної програми ми запустимо, точніше оголосимо вам, або самі запустимо, у разі, якщо до нас звернуться з таким запитом, новий збір, бо цей ми закриємо, там дуже-дуже небагато лишилося зібрати, і я сподіваюся, що разом ми це зробимо, от уже буквально, можливо, навіть і сьогодні, не знаю. Я сподіваюся, так. І це зробити насправді дуже просто. Достатньо відсканувати QR-код на вашому екрані, і все буде зрозуміло. При цьому не забудьте, звичайно, ставити вподобайки під нашим відео і очікуйте наступних випусків. Всього найкращого. До зустрічі, бережіться.